Всім доброго дня! Сьогодні на огляді інвертор 24 вольти на 220. 5000 Вт заявлена пікова потужність і номінальна складає 2500 Вт. Зараз зважу разом з коробкою і потім окремо. Вага з коробкою складає 3311 грамів. Окремо інвертор важить 2728 грам. Зараз його розберу, покажу, що всередині. Так, ось зняв його верхню кришку. Такий досить товстий алюміній, масивний. Всередині є 3 радіатори. Окремо для транзисторів. Ось маркування транзисторів. ERF2807. Їх тут 3, 4, 6, 12 штук. На окремих радіаторах. Радіатори продуваються вентиляторами. Це дуже добре для охолодження. З цього боку у нас 4 діоди. Маркування точно не знаю. І тут якісь ключі. Там початок маркування видно, але знімати не буду. На радіаторах встановлена одна термопара для контролю температури і інша тут приклеєна. Має бути захист від перегріву. Нормально виконаний. Так, значить тут запобіжники 4 штуки по 50 ампер. Підключається такими товстими шинами, мідними. Гарна шина, така майже з палець розміром. І досить товста. Підключення болтами відбувається. І тут є гровери. Всюди є гровери. Це добре. І тут гровери. Контакт має бути надійним. І тут такі клеми для підключення. Також досить масивні і набагато краще, ніж звичайні закрутки. Зараз зніму, покажу. Ось такі болтові з'єднання. Масивні. Це болти 8 мм. Так. Всередині бачимо один трансформатор масивний і дросель. В принципі, виконано непогано. Розетка європейська. Підключена. Опресовано так собі. Могло бути краще. Одна жилка дроту обірвана. Євророзетка і дисплей, який показує напругу, потужність споживану і ще інші параметри. Подивимось потім в роботі. Все, підключаю. Щоб краще бачити температуру, розмістив 2 термодатчики на радіаторах через термопасту і вивів назовні. Буде добре видно нагрів. Вивів через розетку, бо більше там немає куди вивести. Для підключення використовую залізофосфатні ячейки. 8 штук, з'єднані всі послідовно. Загальна напруга у нас близько 24 вольт виходить. Кожна комірка має 3,33 вольти. І загальна напруга десь 26 вольт буде. Значить, мінус підключений, плюс підключаю, буде іскра, все добре. Інвертор включений був, але якщо навіть виключений, то іскра все одно буде. От він зараз від конденсаторів просто запуститься. Конденсатори розрядились, виключу, підключаю у виключеному виді. Досить велика іскра. 26,7 вольт, 50 Гц. Бекап моди.
Так, зараз затягну болти і підключу всю схему повністю. Ця схема зібрана. Значить, замірюємо струм по 24 вольтах. Чому краще використовувати 24 вольти? Тому що струм буде в 2 рази менший, ніж по 12 вольтах. І можна використовувати дроти меншого перерізу, будуть менші втрати на нагрів, на проводах, на з'єднаннях. Використовуються проводи 10 квадратів, які йдуть в комплекті. Для 10 квадратів 100 ампер в принципі мають тримати, вони досить недовгі, але за 2,5 кВт в принципі більше на них більше потужності краще не використовувати, ніж 2,5 кВт. Якщо треба більше і інвертор тягне більше, то краще замінити на 16 квадратів. Значить, по виходу у нас ваттметр підключений додатковий, замірюємо напругу на вольтметрі і синусоїду на осцилографі. І температуру контролюємо. Вмикаємо. Вентилятори спрацювали і вимкнулись, тому що немає навантаження. Синусоїда рівна, 50 Гц. Напруга на виході. Дивимось, що цей показує нам. 224. Співпадає. Так, значить лишаємо вати. Бачимо. Так, напруга у нас 26,7 на батареї. Навантаження 0%, 50 Гц. Включаю 500 Вт тепловентилятор. 550 Вт. Цей каже, що 16-17% завантажений. Синусоїда рівна. Частота 49-50 Гц. Напруга. Температура. Потрошку росте. Але цікаво, що взагалі вентилятори стоять. Значить, коли нагріється, тоді включиться. Почекаю трохи. Пройшло декілька хвилин. Температура трошки збільшилась, але не сильно. Вентилятори не включаються поки що. Напевно, для нього це невелике навантаження. 21 ампер по 24 вольтах у нас. Значить, порахуємо КПД. 21,5 ампер. Множимо на 26,3 напругу. 565 Вт. 550 на 565. На 565 Вт. 97%. Це якась фантастика прям. Ще раз перерахував, дійсно 97% виходить КПД. Зараз покажу холостий хід. Вимкнув навантаження. Рейки сіли. Ноль 4 ампери. 0,4, так. Значить, 0,42 на 26,5. 11 Вт. Холостий хід. Так, значить, повертаю 500 Вт навантаження. І даю додатково 1600. $2200. Вентилятори активно працюють. 25,6 напруга на батареях. Синусоїда. Гарна, рівна. Але трошки якісь... бачите, така вона трошки має нерівності на верхах і знизу. Що по температурам маємо?
40 градусів і 30. Каже, 95% він завантажений. Ну, в принципі, щось схоже на правду. Якщо брати 2500 номінал, але трошки, напевно, не дотягує, 95%. Ну, ми навантажуємо його більше. Струм 93,5 А. Рахуємо КПД. 93,6 на 25,4. 2377. 2377. 2377. 92,5% КПД. Ну, в принципі, непоганий результат. – 2,2 кВт. Тримає. Ну, температура росте 50 градусів. Ну, це закономірно. Повітря відчувається трошки вже тепло, виходить назовні. Так, почекаю декілька хвилин, подивимося, як зміниться температура. Пройшло декілька хвилин, синусоїда така як була, напруга без змін. Навантаження 230 Вт. І температура, бачимо, вже 60 градусів. Чайник майже закипів. Ну, відключаю його і подивимося, як буде спадати температура. Потрошку починає спадати. Напевно, 2,2 кг його можна використовувати, може навіть і довго, але це не точно. Ну, 2 кВт, я думаю, без проблем потягне. Температура спадає. Зараз спробую йому дати 2,5 кВт, близько до його максимуму. Вимкнув йому взагалі навантаження 0% ловот, і він продовжує охолоджуватись, бо бачить, що температура досить велика. Подивимось, на скількох градусах відключиться його вентилятор і охолодження перестане діяти. Почекаю. Ще буквально 30 секунд пройшло, вентилятори відключились. 50 градусів. Пройшла ще хвилина, навантаження я не підключав, він бачить, напевно, температура збільшила ще і доохолоджує. Продовжує охолоджувати вентиляторами без навантаження. Виключую. Ну, досить непоганий алгоритм по роботі з охолодженням і по включенню вентиляторів. Даємо більше йому навантаження, значить включаю чайник 1700 Вт, 70% навантаження, 71 і додаю 2440. Пишіть зумер всередині, що перенавантаження або близько до 103% від номіналу. 2430 Вт. Значить, струм 103 А. Рахуємо КПД. 103 на 25,3 вольт. 2605 бере по 24 вольтах. На виході 2450. – 94% КПД. Нагрів транзисторів. В принципі, нормальний. Струм.
Синусоїда. Ну і досить така вже рве її. Ну, 50 Гц лишилось. Напруга збільшилась, бачимо. Ага, цікаво, на тестері бачимо 234. Там 224. $229. Ну, в принципі, тягне майже 2,5 кВт, якщо цей ще правильно міряє, бо він також може брехати. При 103% навантаження, як пише цей ваттметр вбудований. Температура росте. Чайник, вода замінилась, вже скоро буде закипати. Все, я думаю, поки що достатньо з нього такого навантаження. Він то може і витримає, але це не точно, що йому це добре. Досить тепле повітря йде. Все, бачимо температуру 65 градусів. Вимикаю навантаження. Навантаження 0. Охолоджується. Зараз ще спробую підключити насос свердловини потужністю 1400 Вт. Подивимось, як він запустить його. Так, дивимось на наш струм. Трошки пікнув, що йому то тяжко. Був струм там 100 з чимось ампер. І от потужність 1400 Вт. – 55% навантаження. Нормально сприйняв насос. Зараз може амперметр чи ваттметр наш покаже, яка була максимальна потужність. Хай 2471. Ну, це напевно, я думаю, він не зафіксував ту потужність. Хоча, можливо, в принципі, якщо 100 А на 24-25 вольт буде 2,5 кВт, можливо, дійсно до 3 кВт пускова потужність насосу. Все. Насос більше вже не споживає. Накачав воду і вимкнувся. Ось такий інвертор. Досить непоганий. Можу радити. Температура всередині, охолоджується. Поки що із тих, що я тестував, найбільш потужний варіант. На рахунок ціни. Його ціна десь 150-170 до $200 може коштувати в залежності від продавця. Якщо у вас є акумулятори 12 вольт лише, і там один, скажімо, то краще брати 12 вольтову версію. Якщо є хоча б два акумулятори і можете з'єднати їх послідовно, то беріть 24 вольт версію, будуть менші втрати на нагрів. Але 12 вольт більш універсальна штука, ніж 24. Вибирайте для себе то, що кому потрібно. Все, дякую за перегляд. Всім гарного дня.